артилерійські снаряди та ППО. Це першочергова необхідність нашій державі. 19 квітня пройшло засідання Ради України-НАТО. Наш президент Володимир Зеленський поспілкувався з міністрами оборони дружніх країн. Яких результатів чекають дніпряни від цієї зустрічі, зараз дізнаємося. Я не можу сказати, зараз просто такий час безнадійний, що надіятись на щось, так як то кажуть, самообман, надіжда. Вірити треба, хай дають. Дадуть. Якщо ми будемо так казати, то дадуть. Бо наші думки перетворюються в ті дії, які ми хочемо бачити, чути, і щоб вони були. Ось так, що дадуть. Я все-таки надіюсь, що дадуть, звісно. Після сьогоднішнього, звісно, ужасу. Будем надеяться на лучшее. Ну, я уверена, что дадут. Не оставят Украину. 100%. Сподіваємося, звісно, на краще, але дадуть чи ні. Дуже сумніваюся. Дуже. Ну, я думаю, що не дадуть. Поддержать нас немці. В основному Канада нас поддерживает очень хорошо, Чехи и Дания. Я думаю, поддержать. Ну, я не дуже так вникаю в політику, так що я не знаю. Ну, звісно, хочемо, щоб була допомога нам, щоб усі якось благосклонно відносились до нас. Сподіваюся, що дадуть, хоча маловірогідно. Вони так затримуються це. Якщо й дадуть, то не зразу. Будуть тягнути, як завжди. Та сподіваюся на розум людей. І все ж таки, я думаю, що дадуть допомогу нам обов'язково. Це не може бути такого. Вони ж повинні подумати, що їх чекає потім. Хотілося б, очень хотілося б. Ну, надіюсь, що все-таки сработає в нашу сторону, тому що давно ждемо. Чекаю, що дадуть зброю, що все буде добре.